Колеги, всім доброго дня. Міжнародна благодійна організація «Екологія. Право. Людина» сьогодні радо вітає вас на нашому прес-брифінгу. Прес-брифінг на тему «Результати досліджень впливів воєнних дій на довкілля України». Мова піде про деокуповані території та території Львівської області. Сьогодні будемо говорити, висвітлювати питання результатів обстежень постраждалих територій, тенденції відновлення природи, про основні фактори негативного впливу на об'єкти природозаповідного фонду, результати досліджень впливів на ґрунти та на ліси. І колеги, які сьогодні виявили честь нам і долучилися до нашого заходу, нам допоможуть в цьому. Я думаю, що ми розпочнемо сьогодні із прокуратури. Я вам радо представляю прокурора спеціалізованої екологічної прокуратури на правах відділу Львівської обласної прокуратури Василя Едуардовича Волинця. З ним поговоримо про ті виклики, які стоять зараз перед прокуратурою. Прошу. Доброго дня. Війна, яка застала нашу державу, звичайно, створює масу проблем для нас, як для громадян, як для мешканців нашої країни, так само і негативно впливає як і на економіку держави, і безумовно впливає і на довкілля. Слід зазначити, що у нашому законодавстві передбачено спеціальний склад кримінального правопорушення, який передбачає відповідальність за вчинення екоциду. Тобто це такі дії, які пов'язані з масовим знищенням рослинного, тваринного світу. Але такою необхідною умовою для цього, для кваліфікації діянь, які спричинили негативний вплив на довкілля, є те, що це має бути кваліфіковано як загроза або створення екологічної катастрофи. Можливо, на щастя, для нашого регіону таких випадків, коли було завдано значну шкоду довкілля, певне, було не так і багато, якщо порівняти, очевидно, з іншими регіонами нашої країни. У Львівській області у 2022 році було завдано масований ракетний удар по нафтобазі концерну «Нафтогаз», де було відповідно спричинено низку негативних впливів на довкілля, було спричинено відповідно забруднення земель, було, в принципі, потрапили внаслідок авіаударів, потрапили речовини з нафтобаз і у водний, і у річку Полтво так само. Теж було забруднено і атмосферне повітря. Хочу сказати, що з цього приводу здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні, де побіжно так само і досліджуються обставини екоциду. Однак проблемою є те, що не всі такі діяння і заподіяння шкоди підпадають під ознаки екологічної катастрофи. Тому на даний час фактично ці обставини вони вже зафіксовані, документуємо, встановлюємо дані щодо осіб, які могли би бути причетні до нанесення цих авіаударів усіх. Але питання щодо відповідальності, звичайно, воно стоїть вже, очевидно, на майбутнє, тому що у процесі війни встановити усіх причетних до нанесення авіаударів – це досить таки складна річ. Поряд з тим, вважаю, що ці зустрічі, де ми обговорили екологічні проблеми під час війни, є досить важливими, оскільки ми повинні бути готові до можливих інших викликів, які постоять перед нами.
а тому з метою в подальшому відшкодування з країни-агресора шкоди заподіяної, в тому числі довкіллю, необхідно вірно, своєчасно зафіксувати ці правопорушення. Ну, якщо коротко, це все, що я мав би донести сьогодні. Дякую, пане Василю. Насправді, дійсно, в Україні зараз дуже великий запит на справедливість в цілому, в тому числі і на довкіллєву, на екологічну справедливість. Така справедливість неможлива без органів прокуратури. Ми сьогодні дуже дякуємо, що ви навідалися до нас. І в контексті забезпечення цієї справедливості, мені здається, що одним з дуже важливих факторів є саме докази, документування, яке відіграє чи не основну роль зараз, як на мене. І тут дуже цікаво почути заступника начальника Державної екологічної інспекції у Львівській області, пана Василя Івановича Стрищака, про те, яким чином зараз ДЕІ працює в цьому напрямку. Всім доброго дня. Дійсно, нові виклики в нас всіх є з початком повномасштабного вторгнення. Навіть діючі методики про нарахування шкоди, які були на початку 2022 року, не завжди враховували нюанси, які можуть виникати при документуванні порушень природоохоронного законодавства внаслідок дії ворога. Зокрема, ми говоримо про прильоти. Міністерством і Державною екологічною інспекцією України оперативно були розроблені практично по всіх напрямках окремі методики для нарахування шкоди, оскільки підхід є в нарахуванні галузевий, це є окремі методики нарахування шкоди земельним ресурсам, водним ресурсам, атмосферному повітрі, лісовим ресурсам, ПЗФ тощо. Спеціалісти інспекції беруть участь в якості спеціалістів в рамках кримінальних проваджень, які здійснюються, відкриваються правоохоронними органами, іншими органами щодо фактів забруднення довкілля внаслідок агресії. Тобто за потреби залучаються працівники лабораторії, ну і відповідно, залежно від специфіки нанесеної завданої шкоди, залучаються спеціалісти по, як я і казав, по галузевих напрямках. Враховуючи, що всі ці дії залучення йдуть в рамках кримінального провадження, є певні норми, які передбачені Кримінальним кодексом, Кримінально-процесуальним кодексом, тобто ми не можемо розголошувати деталі по конкретних випадках. Я можу, скажімо, озвучити загальні цифри, яку шкоду на даний момент часу внаслідок повномасштабної агресії, внаслідок перельотів, які відбуваються на території Львівської області, зафіксовані працівниками інспекції. З початку агресії нараховані державі збитки в зв'язку з впливом негативним на навколишнє природне середовище становлять понад 35 мільярдів 821 мільйон гривень. Якщо аналізувати по ресурсах, левову частину цих збитків відповідно до методики визначення розміру шкоди, завдані земельним ресурсам і ґрунтам, це є засмічення земельних ресурсів понад 33,7 мільярдів гривень, за забруднення земельних ресурсів 1 мільярд 911 мільйонів. Що стосується викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря, також згідно нової методики нараховано збитки на суму понад 7 мільйонів 169 тисяч гривень. І за забруднення водних ресурсів нараховано шкоду в розмірі понад 195 мільйонів 449 тисяч гривень. Є також, як я вже зазначив, методики нарахування шкоди за
шкоди, завданої лісовим ресурсам. Правда, згідно вимог методики, функція нарахування покладена на органи Держлісагентства. Також є методика нарахування шкоди по об'єктах ПЗФ. Правда, в межах залучень наших спеціалістів фактів пошкодження об'єктів ПЗФ не було зафіксовано. Ще раз наголошую, що це є узагальнені цифри, які можна доводити, скажімо, до загалу, і пооб'єктово ці дані не підлягають оприлюдненню. Ну, коротко все. Якщо будуть питання, охоче відповім. Так, я дуже дякую за надану інформацію. Дійсно, буде можливість поставити запитання до всіх наших спікерів, правда, після закінчення доповідей усіх учасників, для того, аби оптимізувати час. Будемо дуже вдячні за ваші запитання і радо відповімо. Насправді, дійсно, виклик перед Україною зараз величезний. Ми, як екологія права людини, вивчали дуже багато досвіду різних країн, які стикалися з війною, які стикалися з впливами війни на довкілля. І завжди питання фіксації, питання документування шкоди стояли величезним викликом. Деяким державам вдавалося з цим впоратись, зрідка, в більшості не вдавалося. І нам дуже щиро хочеться вірити, що Україні, і, зокрема, у Львівській області, нам вдасться, власне, досягнути хороших результатів, які потім можна буде використовувати як в міжнародних органах судових, спеціальних органах, які будуть створені для України, так і на національному рівні. Тож дуже дякую. Насправді, роль і прокуратури, і Державної екологічної інспекції зараз важко переоцінити. Так само важко переоцінити роль обласних адміністрацій в цій діяльності. Я тому запрошую до слова директорку Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної військової адміністрації, пані Оксану Григорівну Війтик, яка розповість про те, чим зараз займається департамент. Можливо, маєте якісь новини для нас? Доброго дня, дякую за запрошення. Звичайно, що основним документування шкоди, завданої довкіллю, веде екологічна інспекція. При обласних адміністраціях мають бути створені комісії, при військових адміністраціях. Але пригадую перші дні війни, коли почалась тільки війна і були ті перші прильоти у Львівській області, ми виїжджали оперативно по цих локаціях, нараховувати збитки, брати проби ґрунту. І ми туди прийняли рішення, що такі комісії будуть створені не при обласній військовій адміністрації, а при районних. Тому що часто прильоти бувають не в одній локації, а в багатьох. І для того, щоб оперативно комісія могла виїхати і нарахувати збитки, логічніше це буде зробити при районних військових адміністраціях. Тому при кожній районній військовій адміністрації створена така комісія. На щастя, за ті роки війни, які вже були, шкода лісовим масивам і об'єктам природозаповідного фонду не була завдана ракетними ударами. Також, якщо ми можемо поміряти забруднення ґрунтів, порахувати завдані збитки зеленим насадженням, водним ресурсам, взяти проби води, то складає велика трудність рахувати збитки, завдані атмосферному повітрю. Є методика, яка розраховується відповідно до об'єму палива, яке там згоріло. Але якщо палива не було, тоді ми взагалі нічого не раховуємо. І ті цифри, які Василь Іванович озвучував, якщо ґрунти – це мільярди, то повітря – це є мільйони. Та? Але це абсолютно не так, тому що ми розуміємо, що під час вибуху найбільше страждає повітря. Ще до війни, у 2021 році, Львівська область одна з перших розробила програму моніторингу атмосферного повітря, відповідно до вимог, які розробили Міндовкілля. Але реалізовувати ми почали тільки у 2024 році. Ми виділили кошти на закупівлю 4 станцій моніторингу повітря автоматичних, які працюють в режимі онлайн. В серпні вони були встановлені. І в ході реалізації цієї програми нам вдалося залучити ще кошти грантові німецького товариства ГІС, яке впроваджує трансформацію вугільних регіонів у Львівській області, і вони також погодилися нам дозакупити ще 2 станції моніторингу атмосферного повітря. І того в нас на Львівщині зараз вже встановлено 6 станцій. Це є 5 станцій індикативних і 1 референтна, яка визначає багато показників, надзвичайно чутлива. Хороша станція стоїть у Шептицькому.
Власне, розташування таких станцій поблизу основних забруднювачів атмосферного повітря дадуть можливість фіксувати забруднення стаціонарне, те, які є нашою промисловістю, чи вздовж міжнародних трас від автомобілів, які є забруднення атмосферного повітря, а також вони зможуть фіксувати, не дай Бог, у випадку прильоту в районі цієї станції, туди ми зможемо реальне забруднення атмосферного повітря від, власне, авіаційних ударів заміряти і зафіксувати, оскільки дані записуються, і вони вже нікуди не дінуться. Їх навіть як розвіє пізніше, то вони вже будуть зафіксовані на самописцях у наших показниках. Тому реалізація цієї програми зараз ми надіємося, що дасть можливість зафіксувати ті перевищення, але дай Бог, щоб нам не довелося це фіксувати і щоб більше таких прильотів на Львівщині не було. Дякую. Дякую дуже, Оксано Григорівна. Насправді, дійсно, ми коли вивчали навіть практику там Коста-Ріка, Нікарагуа, таких справ, які були там в Міжнародному суді ООН і багатьох інших, дуже часто було питання про порівняння даних, тобто, що було до ураження війною і що, власне, сталося внаслідок того. Такі станції моніторингу можуть бути дуже корисні і дуже великий позитивний крок, як на мене, тут в цьому напрямку робить Львівська обласна державна військова адміністрація. Дуже важливо популяризувати такі заходи і мати, власне, вихідну інформацію, особливо в контексті атмосферного повітря, бо дійсно дуже складно таку шкоду фіксувати, а це важливо, це те, що має компенсовуватися, і те, за що ми маємо, зрештою, отримувати як держава компенсацію від держави-агресора. І насправді багато викликів стоять, ми чуємо від усіх представників, які вже висловлювалися. Мені здається, що багато викликів в тому числі стоїть і перед Державної служби з надзвичайних ситуацій, в тому числі не тільки ті, які пов'язані з війною, а ті, які тягнуться ще з мирного часу, які продовжують бути викликами. Тому дуже цікаво мені особисто, я думаю, що нашим учасникам почути кілька слів від капітана Служби цивільного захисту, представника Головного управління ДСНС України у Львівській області, пана Ігоря Юровича Захарко. Доброго дня, пані колеги. Дякую вам за запрошення. Хотів би так коротенько довести статистику. Впродовж 2024 року на території Львівської області виникло 1660 пожеж сухої трави. Площа знищеної сухої трави становить понад 182 гектари. Працівниками ДСНС фіксуються дані випадки. З цієї кількості є певна кількість пожеж внаслідок потрапляння боєприпасів або їх уламків. Нашими представниками проводиться фіксування таких пожеж, і матеріали передаються в правоохоронні органи для проведення досудового розслідування. Також станом на сьогодні, за 25 рік, виникло у нас вже 183 пожежі сухої трави. Це у нас така проблематика, у нас з року в рік є, вона, напевно, і з нею дуже важко боротись. В принципі, з нашої сторони спільно з поліцією, органами місцевого самоврядування проводиться рейдова діяльність щодо запобігання виникнення таких пожеж. В принципі, свій результат воно дає. Минулого року нами складено було 262 протоколи щодо спалювання сухої рослинності. В принципі, коротко все. Якщо будуть якісь запитання, прошу задавати. Дуже дякуємо Ігорю Юрійовичу, дякуємо за вашу працю насправді, і бачимо, що багато викликів дійсно лише є тими, які були актуальні ще на мирний період і лишаються зараз актуальними під час війни, на жаль. Насправді ми вже почули про роботу, про результати роботи представників органів влади. І зараз хочемо трохи поділитися про ту роботу, яку веде, власне, екологія права людини, про ті результати, які у нас є. Тому що багато років вже наша команда так само займається фіксацією, документуванням, впливів війни на довкілля. Тому я запрошую нашого еколога першої категорії нашої організації Катерину Валентинівну Полянську, яка поділиться, власне, досвідом ІПЛ в цій сфері. Доброго дня, шановні учасники прес-конференції. Сьогодні я хочу присвятити виступ забруднення вибухонебезпечними предметами та розмінуванню. Зокрема, за офіційними даними ДСНС України, у нас близько 30% території України забруднено вибухонебезпечними предметами. Це карта висвітлена якраз на сайті ДСНС. І ви можете бачити, що помаранчевим якраз кольором показано
ці території, а нижче знаходиться карта природних зон України, і це якраз дуже чітко видно, що, на жаль, війна торкнулася майже всіх природних зон України. Це і Полісся, і лісостеп, степова зона. Тому у нас наявне велике різноманіття природних екосистем, які зазнали шкоди, і ця шкода не тільки пряма, а й опосередкована і інколи довгоплинна в часі, тому що деякі наслідки вони будуть спостерігатися ще десятки і десятки років. Тому що пошкоджуються різні типи екосистеми, і лісові екосистеми, і степові екосистеми, і морські екосистеми. І, наприклад, щоб відновити ліс, потрібно мінімум 60 років, щоб дерево виросло до того стану, в якому вони були. І також так само є велике питання розмінування цих територій, оскільки степові території інколи легше розмінувати, тому що ви хоча б можете бачити ці вибухонебезпечні предмети якось тут на малюнку. Ми бачимо неозброєним оком. Але лісові території інколи набагато важче, особливо коли ліс пошкоджений, багато впало гілля, і треба все проходити, і не можна взагалі застосовувати техніку. Однак не можна техніку застосовувати і для степових екосистем, тому що ви знаєте, що вони на них також вони є заповідними, на них зростають червонокнижні види рослин, і застосовувати такі механізоване розмінування також не можна, тому що воно просто знищить цю екосистему, і тому лишається розмінування вручну або за допомогою дронів, або за допомогою спеціальних машин. Однак лишається також під питанням забруднення саме вибухонебезпечними предметами. Це не тільки забруднення мінами, так, класичними, а ми говоримо про різноманітні вибухові предмети, зокрема гранати, нерозірвані ракети, нерозірвані снаряди, яких велика кількість, вони є різноманітними. Інколи ви можете їх бачити, просто стоячи на дорозі, як ці протитанкові міни. Інколи їх дістають зі спаленої техніки. Це, зокрема, фотографії з архіву наших експедицій. Починаючи з 2022 року, ми бачимо тут і це фотографії з різних областей, з Донецької, Херсонської, Миколаївської областей. І є ризики. Справа в тому, що якщо такий вибухонебезпечний предмет, він залишається в природному середовищі, то є небезпека того, що, по-перше, він може вибухнути. Так? Деякі з них. Це залежно від оточуючого середовища, наприклад, його реакції на корозію, залежно від вибухонебезпечного предмету, його типу. З іншого боку, це є джерело хімічного забруднення, тому що кородуючи, тобто його оболонка буде розкладатися, і всі токсичні хімічні речовини вибухові, які в ньому містилися, вони будуть потрапляти в довкілля. І якщо, наприклад, це водне середовище, то корозія може відбуватися швидше. Якщо це ґрунтове середовище, також буде залежати від типу ґрунту. Тому ця небезпека, вона також існує, і залежно від типу снаряду, або ж це є, наприклад, ракета, з якої може витікти ракетне паливо, або ж це, наприклад, фосфорні боєприпаси, з яких може в довкілля потрапити фосфор, або ж це, наприклад, є газові снаряди, тобто що може потрапляти і газові отруйні речовини. Як вже казали колеги, так що насправді забруднюються всі компоненти довкілля, і ґрунти, і водне середовище, і повітря. І дуже складно ідентифікувати всі забруднюючі речовини, а потім розробити заходи, щоб їх нейтралізувати. Повертаючись до вибухонебезпечних предметів, від них також можуть бути наслідки, як і фізичне порушення природного середовища. Це, наприклад, просто вибух. Така вироба може утворитися від маленького касетного боєприпасу. Але, наприклад, такий розмір вирв може утворитися від падіння і вибуху авіабомби. Тобто тут пошкоджується, ви бачите, пошкоджується ґрунт, іде забруднення повітря, хімічні речовини, які були в цій вирві, вони також будуть забруднювати і ґрунтові води.
різноманітна чисельність типів вирв, яка також залежить від самих типів екосистем, тому що залежно від типу ґрунтів, залежно від підстилаючої поверхні, характер вирви може різнитися. Наприклад, така вирва від північно-корейської ракети, так само їхній діаметр, розмір, глибина. Це і пошкодження території прилеглої. Тут було пошкоджено радіус 25 метрів мінімум. На космічних знімках ці вирви, різні типи вирв, вони виглядають. Це один з прикладів Донецька область, до речі, з 2024 року, свіжі знімки. І ви можете бачити на одному з полів різноманіття вирв. Так? І, наприклад, ми взяли територію, це 3 гектари, і просто порахували кількість вирв, їх було 37. Однак, що ми хотіли б розповісти, що за результатами досліджень, які ми проводимо, ми розуміємо, що і вивчаємо вирви, забрудненими будуть не лише оці самі вирви маленькі, так? Забруднена буде вся територія навколо, тому що коли стається вибух, розлітається шрапнель, розлітаються уламки, розлітаються так само ґрунт забруднений під час вибуху, і отут відстань між деякими вирвами, наприклад, складає 50 метрів, але це також, на жаль, це надає навіть надії, що тут буде щось, якась частка чистого ґрунту, тому що, на жаль, вся ця територія, вона буде забруднена, тому що і радіус тому що будуть перекриватися і накладатися один на одного радіуси від цих вирв. Тому масштаби пошкодження будуть набагато більшими. І це був лише такий маленький шматочок на 3 гектари, але таких вирв їх тисячі. Тисячі – це якщо ви побачите там розмір поля, розмір прилеглих територій. І в чому ж небезпека? Тому що це не лише фізичне пошкодження наших ґрунтів, це і хімічне забруднення. Тому що якщо ви почнете вивчати кожну вирву, спускатися до неї, вивчати її стінки, ви інколи навіть можете неозброєним оком побачити, що на неї, наприклад, на її схилах розплавлені речовини, або ж вона містить оці уламочки. Наприклад, ракета С-300, відомий приклад, що вона може, деякі її з типів можуть містити 4,5 або 7,5 тисяч маленьких часточок металічних, які можуть розлітатися на більше, ніж на 100 метрів. Тому цей радіус навколо вибуху буде забруднений якраз цими часточками. Якщо проводити дослідження в лабораторії, то якраз можна побачити, що йдуть перевищення, зокрема, і по свинцю, по міді, по цинку, тобто по важким металам. Тобто це залежить від типу снаряду. І так само ми стикнулися з таким питанням, що, на жаль, ми не можемо перевірити на всі лабораторії ці ґрунти на всі типи хімічних елементів, тому що в нас, на жаль, немає такої лабораторії. І тому важливо розуміти, коли ми працюємо на певній території, що може бути ще щось. Так? І, наприклад, у нас не вистачає лабораторій, які би працювали з такими елементами, як тротил, октагон, гексаген або ж ракетним паливом. І тому дуже важливо розуміти, що треба проводити і хімічні аналізи і цих речовин. Тому ми прийшли до висновку, що території, пошкоджені внаслідок воєнних дій, вони всі є потенційно небезпечними для життя та здоров'я людей, для довкілля, і вони потребують глибинних досліджень, всі компоненти, як і ґрунти, природні води, всі території, що навколо, тому що залежно від типу снаряду може бути різне забруднення, і важливо це розуміти і убезпечувати людей і все, що навколо, від можливості контакту з цими речовинами, і так само перевіряти, постійно робити аналізи. Так само важливий дуже аспект того, що забруднюються не лише поверхневі, не лише сухопутні екосистеми, але й водні екосистеми. Річки, озера, в них також потрапляють снаряди. І тут
Тут міграція токсичних речовин відбувається швидше, тому що якщо вибух відбувається в водному середовищі, якщо туди потрапляє там бомба, снаряд, або ж він кородує під водою, і тому важливим є відбір проб, і відбір проб не на 5 речовин, а на весь спектр, щоб їх вчасно ідентифікувати. Чому це важливо? Тому що вибухові речовини, вони є токсичними для організму людей, взагалі для будь-якого живого організму. Вони також є канцерогенними, тобто можуть викликати і ракові захворювання, вони можуть викликати захворювання різних органів людського організму. І тому важливо вчасно це все виявляти, тому що інколи навіть маленька частинка, яка потрапляє в організм, вона може спричинити через декілька років, може робити миттєвий ефект, може зробити через наслідки через декілька років. Тому важливо так само і всім нашим військовим, всім людям, які дотичні до роботи з вибухонебезпечними предметами, які проходять службу, їм важливо перевіряти стан свого здоров'я. Ще один аспект, і взагалі, повертаючись до водних екосистем, треба перевіряти, тобто території, які постраждали, території, які зараз проходять, на яких відбувається відбудова, які відновлюються, обов'язково потрібно здійснювати проби води, яку споживає місцеве населення, а також проб води в усіх водних об'єктах, і так само потрібно проводити їх розмінування, тому що це може бути небезпечним, якщо там скородує, наприклад, снаряд з білим фосфором, то це може загинути вся екосистема. Ще один аспект – це є вплив на екосистеми Чорного та Азовського морів, і так само забруднення вибухонебезпечними предметами, і вплив як від фізичних вибухів на всі живі організми, так і хімічне забруднення, яке також нищить наші природні екосистеми. Це такі опосередковані впливи є від того, що лежать вибухонебезпечні предмети, і вони також можуть вибухати, здійснювати повторні пожежі. Так само є забруднення газами токсичними, тому що Російська Федерація використовує заборонені боєприпаси, зокрема заборонені на міжнародному рівні. Тому є і прямий вплив, і опосередкований вплив під час того, якщо вони можуть кородувати. Також є забруднення рештками вибухонебезпечних речовин і предметів. Це ті рештки ракет, рештки снарядів. Для них потрібні спеціальні сховища, спеціальні полігони. Їх в жодному разі не можна складувати просто небо, і без спеціального покриття, яке б могло б герметизувати їх та захистити від того, що водами, з дощовими водами, з талими сніговими водами, ті речовини, які лишалися на корпусі цих вибухонебезпечних предметів, вони також можуть мігрувати в навколишнє природне середовище. Тому важливим є якраз правильне зберігання цих предметів. І, зокрема, наприклад, на одному з фото тут внизу це рештки нерозірваної ракети. Вона впала, вона деформувалася, але її корпус містить на собі рештки ракетного палива, яке є надзвичайно токсичною речовиною, небезпечною для життя та здоров'я людей. І за рекомендаціями, зокрема, наших колег, взагалі це місце і весь цей ґрунт, його потрібно повністю виймати і спалювати. Тобто тут немає мови про те, щоб просто перенести, просто полишити, тут потрібно спеціальні заходи здійснювати, тому що це є місце локальної екологічної катастрофи. Також останній такий акцент, на що ми хотіли зробити, це забруднення відходами руйнації та військових дій. Це ті спалені нафтобази, спалені танки, БТРи, будь-яка техніка, і так само зруйновані будівлі. Що відбувається від руйнації цих речовин, довкілля також потрапляють токсичні речовини. І наприклад, перед вами результати з підспаленої РЛС, тобто ви можете побачити, тут є колонка з результатом, є колонка з гранично допустимими концентраціями. І перевищення, наприклад, по сірці, свинцю, по сурмі, барію, фосфору. Це ще не все, зараз в мене є ще табличка. Також є, наприклад, результати
аналізів зі спалених, наприклад, це результати зі спаленого епіцентру в місті Чернігів. І якщо на слайді тут можна побачити перевищення по рухомим формам, якщо, наприклад, ГДК 6, а за результатами випробування це 135, або ж, наприклад, ГДК 3, а результат 248. Тобто, і у нас також є одна з проб, показала взагалі перевищення в 99 разів. От, це в нас було по цинку. От, тобто це такі місця, як спалені склади, спалені будівлі, спалені гіпермаркети там, різних будівельних матеріалів. В чому є небезпека? В тому, що так само, по-перше, звісно, прямий наслідок – це коли цей об'єкт він горить, йде забруднення атмосферного повітря, гасять пожежу, йде забруднення ґрунтів навколо, є забруднення ґрунтових вод. Однак потім ці недогорілі речовини, вони лишаються на місці. І це також є місце потенційної небезпеки, тому що, по-перше, воно є, наприклад, воно є відкритим, туди можуть потрапляти і наприклад, дощ, сніг, вітер, ці всі речовини, мікрочасточки, вони можуть розноситися. Наприклад, люди, які повертаються та живуть навколо, вони можуть це вдихати. Це буде вплив на також так само на їхні легені, на їхній організм. Плюс те, що, наприклад, після гасіння цього складу на Київщині, жижа така чорна з канцерогенними, згорілими рештками, вона потрапила в дощову каналізацію. Дощова каналізація, як ви всі знаєте, вона веде або в водний об'єкт, або просто до ґрунтів. Так? І, на жаль, уникнути цієї катастрофи не було можливості. От. І так само, але треба розуміти, що для ліквідації таких наслідків потрібні спеціальні заходи. І не можна просто вибрати ці всі рештки і перевести їх на певний полігон. Має бути спеціальний полігон. Так само люди всі, які працюють над ліквідацією, над перебирання всіх цих решток, вони також мають бути забезпечені. В них взагалі одяг має бути схожий на скафандр, тому що якщо їх наймаються прибрати, вони не мають потім захворіти або ж померти через наслідки того, що вони працювали без спеціальних масок, більших, ніж респіраторів, щоб вони працювали з відкритими слизовими оболонками, з відкритими шкіряними покривами, і потім вони матимуть наслідки. Масштаби різноманітні, масштаб може бути від маленького складу до великого міста. Тому дуже важливо опрацьовувати кожну ситуацію індивідуально і розуміти, аналізувати всі ризики. І ризики для тих, хто буде це розбирати, ризики від того, що куди потім будуть вживатися, де потім будуть вживатися ці всі матеріали, чи будуть з них робити, наприклад, дорожнє покриття, а якщо вони містять, або використовувати повторно, якщо вони містять азбест або ртуть-місні речовини. Ці питання, вони потребують глибинних досліджень, аналізу, щоб максимально уберегти наше населення. Дуже дякую за увагу. Так, я дуже дякую так само Катерині Валентинівні і за представлення тих результатів, які є, і за ту масштабну, дійсно колосальну роботу, яку було пророблено. Ті результати, які ви бачите, це дійсно вони мають місце бути завдяки довготривалій, тяжкій роботі, багатоаспектній. І бачите, що ми звертаємося і до різних методів дослідження, і до космічних знімків, і до безпосередньо виїздів на місця. Тобто це дуже комплексна робота, тому що, як вже зазначала не тільки Катерина, а й інші колеги, про те, що шкода, яка задається, дуже комплексна. І вплив, який зазнається так само, він є дуже різний. З деякими наслідками ми стикаємося одразу, з деякими наслідками ми тільки будемо бачити їх через багато-багато років. Тобто ми говоримо про складні речі, і більше того, ми стикаємося з дуже різними проблемами. Катерина багато згадувала і про питання складів, і з поводження з такими відходами, з забором проб, з лабораторіями, з проведенням досліджень. І мені здається, тут одним з закликів нашим може бути заклик до співпраці, до того, що треба об'єднуватися і докладати спільних зусиль тими ресурсами, які в нас є. І ми, як екологія права людина, дуже цінуємо таку співпрацю, в тому числі цінуємо співпрацю з науковцями,
особливо з тими науковцями, які дійсно працюють в полі, не бояться працювати в полі. Одним з таких науковців, добрим другом ІПЛ, є доктор біологічних наук, професор Херсонського державного університету Іван Іванович Мойсієнко. Я би просила його поділитися з нами про останні результати польових досліджень впливу війни на природні екосистеми станом на осінь 2024 року. Іван Іванович, буду дуже вдячна. Доброго дня. Мене чути? Так, чутно вас. Що той вплив на природу, який зараз чиниться, це дійсно надзвичайно масштабний вплив, і нічого подібного наша природа не зазнавала з часів Другої світової війни. Ми працюємо, хоча ми працюємо більше по всій території України, але оскільки я з Херсонщини, то ми більше уваги приділяємо саме Херсонській області. Значна частина області до сих пір окупована, і ми маємо із наших 7 крупних об'єктів тільки один національний парк території, якого звільнена, то ми якраз найбільше зосередились на дослідженні цього національного природного парку. Це Національний природний парк Кам'янська Січ. Він розташований на правобережжі Дніпра, в Береславському районі. Парк дуже цінний в першу чергу степами, там велике різноманіття степів, велике різноманіття рідкісних видів, рослин, тварин, і в тому числі ендемічні рослини, які дуже обмежено поширені на території України. До речі, якраз ендемічні види – це найбільш такий вразливий елемент, тому що якщо це ендеміки, які за межами України не зустрічаються, то це якраз ті види, які можуть, скажімо, дуже сильно постраждати під час війни. І навіть ми склали такий список із 20 вузькоареальних ендеміків, які зустрічаються лише в зоні активних бойових дій. І теоретично може так трапитись, що ми взагалі ці види втратимо, що їх в світі більше не залишиться після цієї війни. І це лише тільки мова йде про рослини. Наприклад, там, якщо волошка пачоського, вона росте, наприклад, на Інгульці, річка Інгулець така є на Херсонщині, всього-навсього 2 локалітети відомо, трохи більше, ніж 2000 особин. І ця територія, по-перше, була довгий час ареною бойових дій. 8 місяців там йшли важкі бої, тому що якраз по Інгульцю йшла лінія фронту на правобережжі. І другий момент, що ця територія також була підтоплена водами Каховського водосховища. Вода пішла вверх по Інгульцю, оця з водосховища, і якраз до тих сіл, там, де зустрічається цей вид, вона також дійшла. Ось я на прикладі цієї рослини показав, що наскільки такі види можуть бути вразливими, і дійсно, що деякі види ми взагалі можемо втратити в результаті цієї війни. Якщо говорити про Національний природний парк Кам'янська Січ, то я вже 7 разів відвідував після звільнення національного парку цей об'єкт, і якби досить так детально представляю ситуацію, яка там є, то я можу на прикладі цього об'єкту розповісти про ситуацію з об'єктами природозаповідного фонду, що відбувається в зоні бойових дій. Національний парк Кам'янська Січ, він знаходився в зоні бойових дій, через його територію двічі пройшла лінія фронту. Це в березні 2022 року, коли ця територія відбувалася окупація, і тоді лінія фронту досить швидко пройшла через парк. А восени 2022 року, коли Сили оборони України звільняли цю територію, то лінія фронту якраз на території парку затрималась більше ніж на місяць. І там були важкі бої,
І якраз тоді був такий нанесений великий урон парку. Я тільки перерахую і дещо віділюструю, що там відбувалося, що ми побачили під час наших поїздок. Ну, оскільки були бойові дії, то територія пошкоджена вирвами численними. Також російські військові там збудували якраз фортифікаційну лінію оборони, і тому там є велика кількість бліндажів, окопів, капонірів, і часто вони йдуть там по степових схилах з цими рідкісними ендемічними рослинами. Далі велика кількість пожеж. Уже на території парку зафіксовано більше 100 пожеж, спричинених війною. Велика кількість дерев вирубана. Співробітники національного парку підрахували, і всього це більше 1000 дерев було вирубано російськими військовими під час війни. Забруднення, різноманітне забруднення, тобто забруднення паливно-мастильними матеріалами, забруднення продуктами горіння техніки. Там на території парку більше 10 одиниць техніки. Це танки, БТРи, там різні РЛС, паливовоз були знищені, ну і горіли там, і зрозуміло те, що Катерина розповідала, що потім ті продукти горіння, не до згорання, вони з дощами потрапляють в ґрунт, і це таке дуже тяжке комплексне забруднення. Проїзд важкої техніки по території національного парку, в тому числі по степах, і при цьому знищення рослинного і тваринного світу. Дуже масоване мінування території. Загалом співробітниками парку спільно з ДСНС було винесено з території національного парку більше 8000 різних видів мін. І це дуже важливо, тому що якщо уявити, що на території парку відбулося 8000 вибухів, так, то при цьому територія була б дуже пошкоджена. Практично всі міни і снаряди, все, що знаходиться, виноситься за територію для того, щоб не шкодити природі, і там вже або передається там нашим військовим, або утилізується. Але це все відбувається за межами національного парку, крім дуже важких випадків, коли там міна та пошкоджена. Треба сказати, що оскільки парк знаходиться в зоні бойових дій, то продовжуються обстріли території парку і зараз, і після деокупації, і продовжується дистанційне мінування з лівого берега. І навіть такі випадки були, що на якісь території ми приїжджали, а потім ми вже не могли на них потрапити повторно, тому що ця територія була повторно дистанційно замінована. Теж під час останньої поїздки восени 24-го року теж такий пов'язаний з мінами випадки, що дикі кабани, на території національного парку досить багато тварин, і от дикі кабани, вони пробують, мабуть, їсти оці пелюстки, і на відеокамери потрапили дві особини кабанів, у яких фактично це означає, що, напевно, вони пробували їсти ці пелюстки, і вона просто в зубах в них розірвалася. І ці тварини не померли, а от такі каліки продовжують жити, мучаються. Тобто це ось те, до чого приводить це замінування і що там відбувається. І таким, якби дуже, скажімо, жирною краплею, це, безперечно, для території національного парку, це підрив греблі Каховської ГЕС. Справа в тому, що 2/3 території національного парку, 2/3 площі національного парку – це якраз
було Каховське водосховище. Ну і зрозуміло ті величезні наслідки, які ця катастрофа потягнула. Тут згадували сьогодні про екоцид, то якраз от знищення Каховського водосховища це ну, такий, знаєте, надзвичайно яскравий приклад екоциду, тому що під час цієї трагедії загинуло практично вся гідробіота, тобто водні організми. В результаті раптового осушення Каховського водосховища, і це різноманітні молюски, там ракоподібні і так далі. От, ті, які рослини, всі водні рослини загинули, ті рослини, які малорухомі. Але якщо, наприклад, говорити про ті рослини, тварини, які рухомі, то їх теж доля була незавидною, тому що, ну, наприклад, риба, вона з цією великою водою вся потрапила в кінці кінців в море. Ну і зрозуміло, що оскільки ця риба прісноводна, то коли солоність води відновилася в морі, то ця риба теж вся загинула. Тому це такий дуже тяжкий удар по природі. Стосовно, також ми досліджуємо, що відбувається на дні Каховського водосховища, тому що були різні прогнози, в тому числі і такі прогнози були катастрофічні стосовно полових бурь, стосовно поширення інвазивних видів на цій величезній території. Це, нагадаю, 215 тисяч гектарів займало водосховище, і ця територія раптово опинилася без води, ну і зовсім не вкрита рослинним покривом. Ну і ви знаєте, що, напевно, знаєте, що там відбувається активне заростання, формування цього заплавного комплексу, і домінуючу роль відіграють біотопи вербових лісів. Найбільш поширеними там є біотопи вербових лісів, і в принципі це надзвичайно позитивно, тому що якраз це не дало можливості поширитись і пиловим бурям, і не дало можливості поширитись інвазивним видам, тому що це, якби, ці території дуже швидко захопила, більшу частину захопила самі вербові ці зарості. Тут, до речі, такий вузький момент є, що насіння верби, наприклад, воно має схожість всього-навсього 2-3 тижні, а потім воно втрачає цю здатність. Ну, враховуючи, що на різних деревах і навіть на одному дереві насіння дозріває з різною швидкістю, то ну, десь місяць-півтора доросла верба дає таке продуктивне насіння. Потім його вже немає. І виходить так, що тут слово не дуже підходить повезло. Але дійсно те, що от аварія відбувалася тоді, коли якраз дозріло насіння верби, це просто якесь, можна сказати, чудо. От. Тому що, наприклад, ті ділянки, які з деяких ділянок вода пішла пізніше, наприклад, в серпні 2023 року вони висохли там деякі озера, ми за ними спостерігали, і вони зараз вкриті якраз бур'янами. Тобто це невеликі площі, але такі ділянки є. Ну, наприклад, тією ж Звинкою канадською. Тобто, чому? Тому що в цей час вже насіння верби втратило схожість. І такі ділянки тоді займали бур'яни. Тому якби, наприклад, аварія, ця трагедія з Каховською гідроелектростанцією трапилась восени, наприклад, то ми могли мати якраз зовсім іншу картину, і оцей
прогноз цілком вірогідно не міг би справдитись. І ми б мали сьогодні там величезне море звинки, там, чи амброзії, чи інших видів інвазивних рослин. А так ми маємо сьогодні в основному відновлення природних комплексів на цій території. Причому це відновлення відбувається надзвичайно швидкими темпами. От під час останньої поїздки, це було 30 жовтня 2024 року, то верба в середньому досягала 466 сантиметрів, а максимально 5,46. 5,5 метрів максимально зафіксована нами висота верби. Щільність 19,5 особи на квадратний метр. Тобто, і це рослини, яким всього-навсього ще навіть і 1,5 року не було. Тобто, наприклад, ми досліджували теж ці місця в жовтні 23-го року, тобто рік тому, то тоді в нас в середньому верба була десь 2 метри заввишки, а максимально 3,08. Тобто ми бачимо, за останній рік верба виросла, майже вдвоє виросла. При цьому зменшується щільність. Якщо у нас відразу після аварії щільність досягала 90 особин, то зараз щільність 19,5 особин. Тобто слабкіші, ті, які затінені, вони випадають. Це процес природний. Так відбувається і не після катастрофи, а під час формування таких вербових лісів, що поступово буде відбуватись по мірі збільшення висоти дерев, розміру дерев, буде відбуватись проріджування цих заростей і виживатимуть найбільш такі потужні особини. На жаль, теж ми бачили під час останньої поїздки величезні оці наслідки від пожеж. Це взагалі така вражаюча картина, тому що, наприклад, там є такий біотоп дуже цінний, надзвичайно цінний біотоп, як петрофітні степи. Петрофітні степи на вапняках. І оскільки кілька разів вже ці степи вигорали під час війни, то це просто виглядало як купа щебеню. Нібито будівельники насипали купу щебеню, не було помітно якихось ознак рослин, хоча в тому місці зростає десь тільки виділів 10 рослин, які охороняються з червоної книги. Тобто, ось такі сумні наслідки. Теж ми намагаємося рахувати збитки, яким завдається, які завдаються природі в результаті цих пошкоджень. Зокрема, це вже в Київській області ми восени активно досліджували ліси в Клавдіївському лісництві. Там стояла Псковська дивізія і майже 90% лісів пошкоджено таким чи іншим чином. І ці псковські десантники, вони розбудували просто величезну там фортифікаційну активність розвели. Точно невідомо, тому що частина лісів до сих пір замінована і не можна їх обстежити, але за оцінкою самих працівників цієї станції, що десь тільки капонірів близько 2000 на території їхнього лісництва. Якраз ми досліджували оці капоніри, як їх будівництво впливає на рослинний світ. Зміни дійсно досить суттєві, тому що з одного боку ці ліси, наприклад, дубовий ліс, який ми досліджуємо, йому 124 роки. Тобто це досить старий ліс, і там і рослини якісь червоної книги, там лілія лісова, 2 види орхідей ми зафіксували, інші рідкісні рослини, які охороняються. І зрозуміло, що і дерева, і ці рослини, вони досить сильно постраждали під час будівництва цих фортифікацій.
натомість на місце місцевих видів і рідкісних видів прийшли бур'яни. От, і відбулося... Іван Іванович, я буду просити закінчувати, ми вже вибиваємося з часу. Ага, тоді останнє, я просто назву цифру, що за нашими підрахунками от будівництво одного цього капоніра це десь 5-6 мільйонів гривень збитків, якщо рахувати ще витрати на відновлення. Це тільки один капонір. Тобто, за нашими підрахунками, використовували оригінальну методику Якова Петровича Дідука, от, ну і отримали такі цифри. Дякую за увагу, можливо, будуть питання. Дякую дуже, Іван Іванович. Насправді за те, що розповіли нам, якої колосальної шкоди завдається зараз об'єктам природозаповідного фонду, за ті дослідження, які ви проводите, дійсно глибинні, детальні. Бачимо, що впливи дійсно дуже різні, багатоаспектні. Ми вже говорили сьогодні і про впливи на атмосферне повітря, і на ґрунти, і на води. Але насправді не меншої шкоди завдається лісовим ресурсам, лісам як таким. І багато в цьому питанні працює наш юрисконсульт, еколог Анатолій Васильович Павелко. Я попрошу його коротенько, будь ласка, розповісти про ті проблеми, виклики, які зараз є. Доброго дня, пані та панове. Хотілося б зупинитися на кількох тезах. Перша теза. Коли ми говоримо з вами про збитки, хотілося б говорити про те, що збитки – це те, що ми будемо вимагати компенсовувати від країни-агресора. Це не просто зібралося, щоб сказати, які ми бідні. Це щоб сказати про те, за що відповідальний агресор і за що він зобов'язаний платити. Особливо це актуально зараз в світлі багатьох повідомлень, в тому числі від західних союзників, про те, що очікується якесь там припинення вогню і тому подібні речі. Так? Це надзвичайно важливе питання. Всі складові природного середовища, соціального середовища, весь економічний вимір і людський вимір вимагає справедливості. Він вимагає обрахунку і він вимагає того, щоб агресор заплатив. В різних вимірах, знову ж таки. Тепер, що стосується конкретно лісових ресурсів. Ліс в Україні – це одна з найбільш постраждалих екосистем. В силу його природи, в силу того, що значна частина бойових дій велася саме в лісах. Ліси – це зручна територія для ведення бойових дій. Ліси – це та територія, якою завжди противник намагався оволодіти, щоб там розташувати певну свою інфраструктуру, розташувати свої війська. По суті, на сьогоднішній день в Україні ситуація з лісами надзвичайно складна. Більше 1000 квадратних кілометрів лісів на сьогоднішній день вигоріло в результаті бойових дій. Бойові дії не зупинилися, бойові дії тривають. Цього року ми маємо надзвичайно суху зиму з мінімумом снігового покриву. Це означатиме, що як тільки в нас температури перейдуть до позитивних, як тільки в нас весною пригріє сонце, і якщо не випаде сніг, не буде рясних дощів, ми будемо мати надзвичайно складну пожежну ситуацію в лісах України. Нас очікує нові пожежі, нові проходження величезних територій такими пожежами в результаті злочинних дій військ країни-агресора Російської Федерації. Особливо небезпечна ситуація складається на тих територіях, де поширені соснові ліси, хвойні ліси, які мають найвищий клас пожежної небезпеки. Це територія, в першу чергу, Чернігівської області, Сумської області, Харківської області, а також ліси на території, в районі Сіверського Донця, на території Донецької області. Це ті ліси, які наражаються на небезпеку, в першу чергу, небезпеку пожеж. Далі. Коли ми говоримо про природно-заповідний фонд і говоримо про лісове господарство України. По суті, для України втрачені всі ліси в Луганській області. Та частина Луганської області, яка на сьогоднішній день контролюється Збройними силами України, там лісів не залишилося. Там залишилися залишки дерев. Це вже не ліс. І коли він буде відновлений в таких складних умовах, невідомо. Ми втратили всі ліси Автономної Республіки Крим. Ми втратили більшу частку лісів на території Херсонської області, Запорізької області. Так? Ми втратили значну частку лісів на території Донецької області і частину лісів на території Харківської області.
Це той факт, який на сьогоднішній день має місце. Це безпосередньо втрати нашої держави. А тепер поговоримо про те, що наша держава може зробити для того, щоб, перше, компенсувати це все, і компенсувати не тільки в економічному вимірі, не тільки в правовому вимірі, а також в екологічному вимірі. А також про те, що ми повинні робити далі в цьому напрямі. Ну, по-перше, так, коли ми знову-таки повернуся, коли ми з вами говоримо про збитки, це про компенсацію для нашої держави з боку країни-агресора в економічному вимірі. Друге, коли ми говоримо про екологічний вимір, на превеликий жаль, як сьогодні вже говорилося, швидко відновити ліс не вдасться. Ми не матимемо доступу до лісових ресурсів, які на сьогоднішній день окуповані країною-агресором, які перебувають в окупації. Що може зробити Україна так, натомість? Ну, в першу чергу, звичайно, це чітка правова позиція на міжнародному рівні. Ніякі переговори про припинення вогню не легітимізують те, що зроблено Російською Федерацією. Всі ті злочини, які здійснені Російською Федерацією. І коли з боку радників, певних світових лідерів на сьогоднішній день звучать тези про те, що Євросоюз чи хтось інший буде компенсовувати щось там і відновлювати, це можна говорити про це, що це спроба за допомогою квазіправових методів перекрити беззаконня, перекрити це порушення міжнародного права, це попирання, цей злам системи міжнародного права через низку псевдо-таких мирних ініціатив. Чітка правова позиція, за якою стоїть міжнародне право, в тому числі, і національне право України. Це те, що за злочини, за економічні збитки, які були завдані в результаті злочинів, винуватець, агресор повинен заплатити. Тепер наступне. Що стосується позиції окремих державних органів в ситуації збройної агресії з боку Російської Федерації. Дуже цікаво звучать тези на сьогоднішній день про те, що Державна екологічна інспекція намагається фіксувати, нема питань. Районні, обласні військові адміністрації намагаються фіксувати збитки. Так, і це правильно, це хороший підхід. Але зараз я говорю про лісові екосистеми. І знаєте, хто в нас, всі знають, так, що в нас є Державне агентство лісових ресурсів і є прекрасне підприємство «Ліси України». Так от чомусь їх голос, що стосується лісових ресурсів, так, звучить найбільш тихо, а практично ніде не звучить. Більше того, військові заявляють, військові намагаються враховувати збитки, але що стосується лісових ресурсів. Але лісівників чомусь не видно. Є голосні прес-брифінги, на яких лісівники розповідають, як їм заважає закон України про оцінку впливу на довкілля, так, господарювати. Є голосні прес-заяви про те, що лісівникам заважають громадські активісти, які знаходять якісь незаконні вирубки на територіях, які дуже далеко знаходяться від лінії фронту. Але чомусь не чути, так, про проблематику, яка пов'язана з окупованими лісами, з моніторингом цих окупованих лісів, з відповідальністю, з економічними збитками. Так, певні висновки щодо професійності, щодо підходу дуже чітко напрошуються, що стосується конкретно лісової галузі України. Більше того скажу, днями, знову-таки, з боку громадських організацій України з'явилася ініціатива про посилення санкцій щодо лісового і деревообробного сектора Російської Федерації. Тому що на сьогоднішній день, так, Російська Федерація захоплює наші лісові ресурси. А лісовий сектор Російської Федерації, в тому числі, має змогу використовувати захоплені лісові ресурси. Так? І друге, в обхід санкцій, через нечіткі формулювання санкційної політики з боку наших союзників, деревообробний сектор Російської Федерації приносить в країну-агресора валюту. На сьогоднішній день через різні лазівки, наприклад, з вивозу фанери з Російської Федерації, країна-агресор минулого року заробила $2,1 мільярда США. Так? Це експорт в основному в Сполучені Штати Америки, але також в країни Євросоюзу. Де лісівники України? Де деревообробний сектор України?
Громадські організації готують звернення, звертаються до Кабінету міністрів, так, до наших дипломатичних представництв, звертаються до наших союзників з приводу того, що повинні запроваджені санкції. Де лісівники України? Наступний вимір. Це вимір про те, що якщо в нас знищені ліси, ми повинні зробити щось для того, щоб наше довкілля так, якимось чином могло компенсувати оці втрати. На сьогоднішній день з боку, в тому числі різного роду органів, проводиться політика, спрямована на те, щоб збільшити лісистість території, яка на сьогоднішній день не окупована, підвищити екологічну і в тому числі економічну цінність цих лісів. Хотілося б відмітити, що в даному випадку питань до лісівників, напевно, менше, так? Хоча теж вони є. На сьогоднішній день ми маємо законодавство, яке стосується самосійних лісів, і ми маємо велику кількість лісів, які так звані безхазяйні ліси, які на сьогоднішній день не мають господаря. В даному випадку на захист і на підтримку лісівників можу сказати, що з такими лісами робота починається. Так? Готується звернення і проводиться робота, в тому числі з прокуратурою, з тим, щоб з відповідності до законодавства України в нас таких лісів має з'явитися господар або власник. На превеликий жаль, має місце ігнорування такої необхідності, так, відновлювати наші ліси, так, посилювати захист тих лісів, які в нас збереглися, з боку місцевих органів влади. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, з боку місцевих органів влади, так, як власників і розпорядників таких земель, має місце політика ігнорування проблематики, ігнорування того, що в таких лісах має бути здійснюватися належне господарювання. Вони не мають стати об'єктами незаконних вирубувань, незаконного дерибану, так, і врахування незаконних, ще раз підкреслюю, незаконних інтересів багатьох осіб, які на такі ліси дивляться, як на ресурс чергового дерибану земель після сільськогосподарських земель. На превеликий жаль, на сьогоднішній день результати такої політики місцевих органів влади можна бачити. І далеко не на територіях, яких ведуться бойові дії. Місто Львів, до околиці Львова на сьогоднішній день багато лісових масивів, які офіційно не є лісами, там вже забиті кілочки. Так? А місцева влада, в тому числі влада міста Львова, розповідає, що там будуть рекреаційні території. Згадаємо Брюховичі, згадаємо територію поблизу Малихова, так? Кілочки вже забиті. Ось. Тому хотілося б підкреслити, що Україна, якщо вона хоче стати цивілізованою державою, державою, яка дивиться в своє майбутнє, так? Яка по факту агресію відкинута на 50 чи, можливо, на 70 років назад, вона повинна дбати про свої ліси, вона повинна дбати про своє майбутнє, і вона повинна свою політику спрямовувати на те, щоб після закінчення бойових дій відновлюватися і не відновлюватися не тільки на територіях, які зазнали бойових дій, так? Але підвищувати свій екологічний, природно-ресурсний потенціал на всій території. Тільки тоді наша країна зможе нормально розвиватись. Тільки тоді наші громадяни, та значна частина громадян, яка виїхала з цієї країни, захоче повернутися сюди. Щоб повернутися не в країну правового безладу, країну, яка потерпає так, від якогось дерибану і пограбування, в тому числі і внутрішніх, і зовнішніх сил, а в країну, яка дійсно стане на рейки сталого розвитку і буде напряму застосовувати те законодавство, так, жити в правовому полі, яке сьогоднішній день в нас існує. Дякую. Дякую дуже, Анатолій Васильович. Насправді, Анатолій Васильович починав свою доповідь зі слів про те, що ми не зібралися сьогодні, щоб пожалітися, як все погано, наскільки результати плачевні, скільки шкоди завдано, а про те, що ці матеріали мають бути в перспективі використано. І дуже важливо розуміти, що багато досліджень, і доказів, які будуть збиратися в цих процесах, про які ми зараз говоримо, неможливі без якісних лабораторій, без знання про ці лабораторії. І я запрошую Олега Григоровича Листопада, експерта з питань довкілля, мережі захисту національних інтересів АНС, поділитися інформацією про сертифіковані лабораторії, до яких варто і можна звертатися, і, власне, чому це потрібно. Прошу, пане Олеже.
або який-будь інший боєприпас російський. Ви це почули, але виникає питання, що ж робити керівництву національного парку, що робити громаді, що робити голові громади, депутатам сільської ради. Що робити? Як визначити? Наскільки це небезпечно? Що з того, що там пані Катерина розповідала, є, чого нема? Ми про все це теж подумали в нашій організації і підготували таку інструкцію, яка розміщена завдяки нашим колегам із організації «Сейв Дніпро» на одній із сторінок популярного такого ресурсу, як «Сейв Екобот». Помашіть ручкою, хто знає, або читав, або користувався. От я бачу, що є люди, які це відкриваєте, «Сейв Екобот», заходите в розділ «Функції», і там є такий розділ, який так і називається «Фіксація шкоди довкіллю вашої громади». Там чітко написано, що робити, куди звертатися. Зрозуміло, що до Державної екологічної інспекції в першу чергу треба звертатися, якщо в них є час, можливості і ресурси, вони приїдуть, візьмуть проби, проаналізують свої лабораторії, зафіксують і, можливо, поділяться з вами результатами своїх досліджень. А можливо, і не поділяться, якщо екологічна або інша прокуратура відкриє кримінальну справу. Тому найкраще покладатися на самих себе. Там же в цьому розділі є карта інтерактивна, 199, тобто майже 200 українських лабораторій, які можуть допомогти вам зробити ці аналізи. Ви по цій карті знаходите найближчу лабораторію, яка зможе з вами співпрацювати. Там опис, там адреса. Не скажу, що все перевірено чітко, кожну адресу не було можливості всі 200 обдзвонити. Тому вже вам доведеться самим це зробити. І тільки от такий момент, що за ці аналізи вам доведеться заплатити. Тому в бюджеті своєму, якщо ви збираєтесь вже те, що прилетіло обстежувати, або якщо ви очікуєте, а війна буде ще тривати довго, на превеликий жаль, і закладаєте гроші, аналіз може коштувати залежно від складності від 200 до 1000 доларів. Складаєте ці гроші, зв'язуєте з лабораторією, вони приїжджають або інструктують вас, як взяти проби, але пані Катерина сказала, що це доволі небезпечна штука, ці проби брати, тому треба знати все-таки, як це робити, і себе убезпечити, і правильно відібрати ці проби. Вони зроблять цей аналіз і вам розкажуть, тоді у вас буде результат. По-перше, ви будете знати, що можна робити, чого не можна робити з цією територією, вже принаймні у вас на руках будуть аналізи, результати. По-друге, коли дійде дійсно справа, я сподіваюся на це, врешті-решт, компенсації збитків, у вас теж на руках будуть певні результати обстежень, і не просто на словах будете розказувати, що у нас там щось впало, компенсуйте нам, будь ласка. У вас вже буде якась конкретика, і на підставі цих уже даних можна буде далі обраховувати ці збитки. Так що заходьте в Сейкобот, користуйтесь. А краще, звісно, щоб вам не доводилось туди заходити і ним користуватися. Да, останнє скажу, що це лабораторії всі сертифіковані в цій базі даних міжнародними стандартами. Тому що якщо дійсно дійде справа до компенсації, то це буде важливий момент. Сертифікована лабораторія або ні. Дякую за увагу. Дякую дуже, пане Олеже. Насправді, дійсно дуже важливо, щоб те, що ми робимо, можна було в перспективі використовувати, щоб воно було достатньої якості, в тому числі ті лабораторні дослідження, які проводяться. Колеги, чи будуть запитання? Можна писати в чат, можна піднімати руку. Так, тут є питання в залі, прошу. Але ви одразу скажіть, до кого питання? Пане Олеже, то до вас. То така всеукраїнська гра патріотична, яка побудована на геоінформаційних технологіях.
Лідером мережі є, наприклад, наш Львівський ліцей Героїв Крут, який зробив останнє дослідження екологічні наслідки підриву Каховського водосховища. Тобто вони можуть підключитися до супутників, вони можуть в певні, скажімо, часових рамках то виконувати. І десь очевидно, що без громадянського суспільства не вдасться те питання нам вивчити. І воно показує, що є, значить, можливості підключити вже на певному рівні власне ті організації, які володіють такими інструментами. Наприклад, очна ліцензія коштує 250 тисяч гривень. От фірма Есрі з Кремнієвої долини надає школам безплатно, і ми готові надати свої можливості для того, щоб також починати бути відповідальним з шкільної лави. І громади, от, наприклад, наша громада Підльвівська, Зашків, Завадів, Заруця, стикнулася власне з екологічними наслідками викачування води. Нам цікаво от, дуже ваш досвід. Ну і ми, напевно, хочемо до вас звернутися за допомогою і десь зі своєї сторони якусь всю можливу допомогу надати, щоб, наприклад, в Львівській області наша мережа могла виконувати також якісь екологічні проекти. Дякую. Пане Олеже, я так розумію, то більше заклик до співпраці. Скажіть, будь ласка, чи можу я поділитися контактами вашої організації? Якщо так, то я поділюсь. Так, ми поділимось. І дякую дуже всім за увагу. Ми, на жаль, вже вибиваємося із часу. Якщо в когось ще будуть якісь запитання, прошу надсилати на електронну адресу нашої організації. Ми радо відповімо. Маємо контакти всіх спікерів, зможемо сконтактувати, якщо у вас є безпосередньо контакти до того чи іншого доповідача. Так само дякуємо доповідачам за ваш час, за виступ і учасникам за ваш інтерес, за участь. Дякуємо дуже, мирного дня. До побачення.